Оксану Мовчанович кілька годин тому госпіталізували у Дубровицьку районну лікарню. Симптоми отруєння відчула ще на другий день після весілля. Думала, минеться, але ставало все гірше. Ну, я не звернула увагу, там понос прийшов зі свадьби, там може щось з'їв, випив таблетку, пішов. То що, не... хіба перший раз там таке, що пару днів не проходить воно. І може я слабчий, може хтось крепчий, скорий перенесете все. У іншій палаті на лікарняних ліжках перебувають троє дітей, всі з однієї родини. Найстаршій дівчині 15 років, найменшому хлопчику – 4. Що тобі болить? Розкажи. Що тобі болить? Розкажи, тьоті. Нічого. Лікарі що роблять? Укольчики роблять? Болючі уколи? Матір дітей – рідна сестра нареченого. Каже, всі вони віруючі. Не визнає, що люди потруїлися на весіллі. Я не хочу нічого бачити. У нас до весілля вже таке є в селі. Що вони мені розказали, що у нас до весілля одна сім'я поносила, температура і все. А це весілля ні при чому. Ні при чому це весілля. Нічого, ти діти не наїлися, треба таке від Бога. Є воно таке і все. Я вважаю так. Я ті крабочки теж їла. І вам нічого? Мені нічого. Загалом в інфекційному відділенні перебувають 12 хворих, 11 серед них – діти. У всіх однакові симптоми отруєння. Об'єднує всіх спільне застілля на весіллі. Поступило 12 чоловік, всі з симптомами гострої кишкової інфекції. При поступленні всіх загальний стан був середньої важкості. На сьогоднішній день всі в задовільному стані. Діти – це діти від 4 до 15 років. Сьогодні зранку поступила жінка 35 років. Санепідеміологи відібрали зразки всіх продуктів з весільного столу. Майже впевнені, що причиною отруєння є сальмонельоз. Збудник зафіксований у яйцях. Нарікають на людей, які готували їжу. Швидше за все, вони не дотримались особистої гігієни. Коли почали розпитувати, що вони їли, то всі абсолютно діти, які потрапили в центральну районну лікарню, говорять, що їли крабові палички в клярі із борошна, молока і яєць. Схильні до того, що під час приготування страв не були дотримані норми приготування їжі, термічна обробка. І я так думаю, що не було дотримання звичайних правил миття продуктів, зберігання продуктів, миття рук тими людьми, які готували страви. Село Будемля, де гуляли весілля, відомо на всю Україну. Знаходиться за кілька кілометрів від білоруського кордону. У вересні тут зафіксували спалах африканської чуми. Нібито дикі кабани занесли вірус і заразили свійських тварин. У селі був оголошений карантин, всіх свиней спалили, м'ясо та сало у людей забрали. Місцеві досі обурені цим випадком, кажуть, ніякої пошесті у них не було. Натомість тепер змушені купувати чимало продуктів, у тому числі і м'ясо. Ніякої там шумі немає, придумляли, що не будуть. Ми чистили там, купляли ті гамілки, то ми їх чистили, ну, то що вони мерзли були, що ми водою їх заливали, щоб не гати. Старалися, щоб все добре було. А яйця які використовували? Домашні чи куплені з магазину? Зараз, мабуть, більше 100 куплені, бо ж обічно осінь немає. То я свої свині віддала. Оставили мене без нічого, тепер мені треба купляти поросята. Мені ніхто не дав гроші купити моїм дітям поросята, так? Отаке государство наше. Медики думають, що 12 хворих – це ще не межа. На весіллі гуляли 6 сотень селян. З острахом чекають нових поступлень у медзаклад, адже відділення розраховане тільки на 20 ліжок. Тим часом санепідеміологи вже підготували звернення у прокуратуру. Після закінчення всіх експертиз вони встановлять, хто має понести покарання за отруєння людей.